Епопея з адресами мешканців скандальної новобудови на Мазепи 35А триває. Виконавчий комітет знову їх не присвоїв. У залі одразу здійнявся шквал обурення. Що ви з кодекса 11-го року? Ви вже є партії Свободи, ви проти нього не голосуєте. Влада запропонувала мешканцям альтернативний вихід. Згідно з новою редакцією статуту міста, вони можуть зібрати 200 підписів і просити депутатів міськради знову розглянути це питання. Чиновники пояснюють, проблема не в них, а забудовнику, який, власне, і наламав дров. Є судові процеси, і дуже би хотілося все ж таки побачити забудівника на сесії, щоб він аргументував, чому так сталося. Чому свого часу на етапі, коли було 3 поверхи побудовано, йому пропонували на цьому зупинитися, не продавати квартири, він не послухався, а пішов під кришування прокуратуру в суди і почав вигравати. Після того трішки влада помінялася і після того почав уже програвати. Мешканці кажуть, і досі сподіваються на розуміння влади. А от якщо їхня проблема не вирішиться, пригрозили навіть зібрати людей з інших скандальних будинків. Якщо вони не приймуть адресу, ми тоді зберемо 5 домів чи 10, які також такою стали заручниками цієї ситуації, і я думаю, буде спекотно. До речі, сесія міськради, на яку хочуть прийти мешканці будинку по Мазепи 35А, ймовірніше за все відбудеться у 20-х числах. Липня. Загалом у скандальній новобудові нині заселеними є 48 квартир. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.